Доброго дня, шановні. Ми проводимо прес-конференцію. В Україні теж будуть охороняти бовків, як в Європі. Наші спікери – Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра мівдовкілля України Олександр Васильович. Я дуже вдячний, що ви знайшли час, щоб бути присутнім на цій прес-конференції. Також Суркова Маріна, президент Асоціації зоозахисних організацій України. Маріна Іванюська, юрист громадської організації УПСА. Оксана Снач, адвокат організації Help Animals of Ukraine. Євгенія Музиченко, теж адвокат, теж організація Help Animals of Ukraine. І Володимир Берейко, директор Київського околокультурного центру. Ми хочемо на цій прес-конференції виступити по темі захисту вовків, показати, як воно було і як зараз от такий переломний момент, коли ми разом з Міністерством довкілля, разом з Олександром Васильовичем Краснолуцьким, який підтримує нашу ініціативу, будемо домагатися, щоб Україна також, як і вся Європа, виконувала Бернську конвенцію і почала захищати вовка і кота дикого. Дуже цікаві матеріали, практично тут всі юристи, вони будуть показувати саме юридичні проблеми, ну і потім, якщо буде питання від наших телеглядачів, слухачів, то ми на ці питання відповімо. Маріна, будь ласка, вам слово. Дякую, Володимир Євгенович. Перш за все, хочу подякувати першому заступнику міністра пану Олександру за те, що з нами зараз приймає участь в цій прес-конференції і взагалі за співпрацю плідну. Я думаю, подалі наші мої колеги розкажуть про нашу зустріч, яка в нас відбулася в міністерстві, про що ми домовлялися і в якому напряму ми будемо далі співпрацювати. Зараз хочу сказати саме про вовків, якраз по темі. Рік тому, у грудні 2022 року, постійний комітет Конвенції зі збереження дикої природи Європи та природного довкілля, Бернська конвенція, опублікував звіт, який називається «Оцінка природоохоронного статусу вовка». В ньому дані про чисельність вовка в Європі і заходи щодо його охорони. В цьому звіті було зазначено, що за останні 20 років чисельність вовка різко скоротилася, а тому необхідно вводити суворі заходи щодо охорони вовків. У ряді країн, наприклад, таких як Польща, вовк взагалі внесений до червоної книги цієї країни. Нині в 15 європейських країнах вовк знаходиться під повною охороною, тобто внесений до червоної книги. У 5 він знаходиться під частковою охороною, тобто внесений до мисливського виду. І тільки в Україні, Росії, Білорусі, Молдові і Північній Македонії, ну, ви розумієте, що за країни, його знищують цілий рік як шкідника. Ось, і це при тому, що в Європі є країни зі значно меншою площею, ніж Україна, але мають практично стільки ж або навіть і більшу популяцію вовків. Ну, наприклад, приведу цифри. Маленька Болгарія має 2712 вовків, Італія – 3307 вовків, Румунія – 3000 вовків, Польща – 1889 вовків, а Україна – лише близько 2000 вовків. При цьому в Італії, Польщі та Румунії вовк знаходиться під повною охороною, а в Болгарії – під частковою, тобто належить до мисливського виду. Очевидно, що, мабуть, польські і румунські вовки не такі шкідливі, як наші, бо їх там не вбивають, а наших мисливців знищують. Чи, можливо, все-таки справа у моралі і грамотності, і цивілізованості в цих країнах щодо диких тварин? Я думаю, тут більше роль відіграє все-таки цивілізованість нації у ставленні до живої природи. Згідно Бернської конвенції, яку Україна ратифікувала в 1996 році, вовк внесений до списку другого, тобто має суворо охоронятися. І ратифікувавши приєднання до Бернської конвенції, Україна записала собі можливість проводити вибіркове регулювання вовка, тобто в обмеженій кількості, за умов відповідного контролю. Проте, на жаль, 28 років поспіль Україна порушує Бернську конвенцію і умови її ратифікації, оскільки в нас є мисливці,
які полюбляють вбивати все, що рухається. Ну, мабуть, окрім людей, тому що за людей у нас є суворе покарання, і поліція все-таки реагує на відміну від вбивства тварин. І мисливство у нас регулюється законом України про мисливське господарство і полювання. І там є така ганебна стаття, 33-я, в якій зазначено, що відстріл і відлов вовків здійснюється мисливцями під час полювання на інші види мисливських тварин взагалі без будь-якого контролю та без будь-яких лімітів. Тобто вовків можна відстрілювати взагалі безконтрольно під час полювання. Разом з цим, що... Разом з цим, відстріл і відлов вовка не в мисливський сезон або в заборонених для полювання місцях здійснюється також мисливцями за дозволом управління лісового господарства. А в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду – за дозволом обласних, Київської, Севастопольської міських державних адміністрацій за письмовою заявою користувача мисливських угідь. В той же час єгерями – відстріл вовка здійснюється і без спеціального на це дозволу, і протягом року взагалі. Не лише в мисливський сезон, а взагалі будь-коли. Це єгеря вбивають. Ось, і на фото ви можете бачити... На фото ви можете бачити от вбитих вовків, якими хизуються мисливці. Хочу зазначити, що відомий психіатр доктор Карл Менінгер ще в далекому 1981 році писав, що садизм може приймати соціально прийнятну форму. От саме такою формою садизму є полювання, тобто узаконене криваве хобі осіб, які отримують задоволення від вбивства і самостверджуються шляхом домінування над життями слабкіших істот. Питання стоїть лише в тому, як довго наше суспільство буде поблажливо ставитися до таких серійних вбивць, у яких низинні інстинкти превалюють над інтелектом, цивілізованістю та мораллю. І хочу ще кілька слів сказати також про червонокнижних котів, хоч ми зараз і про вовків спілкуємося, але наразі в нас також стоїть гостре питання про повне знищення червонокнижного виду – це лісового кота. Він мешкає на території України, в природі в дикій, занесений до Червоної книги України і знаходиться на межі зникнення, оскільки він відстрілюється мисливцями під приводом відстрілу безпритульних котів на територіях мисливських угідь. Це також зазначено в статті 33 Закону України про мисливське господарство і полювання, де прописаний дозвіл на відстріл безпритульних котів. І в мене таке питання. По-перше, як відрізнити кота, який має власника, від безпритульного кота? Ну, власне, ніяк. На ньому нічого не написано взагалі. Ніяк він не помічений. Тобто вони абсолютно однакові. Що власницький кіт, що безпритульний кіт. Це питання було риторичне. Ви ж розумієте, що жодної різниці немає. По-друге, домашні коти, навіть якщо вони безпритульні і не мають власника, вони не живуть на територіях мисливських угідь. Бо, по-перше, в них в дикій природі багато ворогів, а по-друге, котам потрібні теплі помешкання, і саме тому опікуни безпритульних котиків наполягають, щоб їх підопічних, наприклад, пускали у підвали жити. Да? На вулиці такі коти просто не виживають. Тому ми не можемо стверджувати, що коти пішли, оселилися на територіях мисливських угідь десь в лісі чи в полі, і там успішно виживають. Ні, там живуть лише лісні червонокнижні коти. І чому я так акцентую на це увагу? Тому що лісний кіт червонокнижний, він звичайний сіро-смугастий кіт. Він дуже схожий на такого європейського сіросмугастого котика, який розповсюджений, от і безпритульні, і домашні, дуже багато таких котиків, і відрізнити їх майже неможливо. Ну, може відрізнити лише експерт, який розуміється на таких червонокнижних лісових котах. І ось оця норма про відстріл безпритульних котів, яка зазначена в законі про мисливське господарство і полювання, незабаром призведе до зникнення на території України взагалі популяції червонокнижного лісового кота. Ось. І, ну, власне, підсумовуючи, хочу сказати, що мисливство – це ганебне явище, воно... мисливство схоже на серійні вбивства. І дуже сумно,
усвідомлювати те, що наша цивілізована нація, що наша цивілізована країна до сих пір закриває очі на це ганебне явище і прихильно ставиться до мисливців. Тому, ну, я вважаю, що воно взагалі мисливство не має бути, але наразі давайте хоча б захистимо вовка і лісового кота. І хочу ще раз подякувати пану Олександру, першому заступнику міністра захисту довкілля, про те, що чутливо відноситься до цієї теми і співпрацює з нами по захисту тварин, і в тому числі вовків і кота, як от в даному випадку. Дякую. Слово Марина Іванюська, юрист громадської захисної організації УРСА. Добрий день всім присутнім, хочу сказати. Дякую, що долучились до цієї конференції, до цієї зустрічі. Сьогодні ми обговорюємо питання, які стали болючими останніми днями для всієї України. Питання захисту тварин, які в вільному доступі наразі, майже в вільному, мають право бути знищеними. Тому саме через це ми вирішили не зволікати і вчиняти певний ряд дій. Ми спровокували зустріч з Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів, на якій запропонували висвітлити ряд запитань, які діють на даний час в нашому законодавстві. Нам дуже було приємно те, що міністерство підтримало нашу ініціативу про цю зустріч та вступило з нами в активну дискусію, в активну розмову стосовно тих питань, які є наразі проблемними в чинному законодавстві України. Одним із ключових питань стояло те, які зараз необхідні внести, так би мовити, покращення закону в ряді цих питань, які було зазначено колегами. А саме, хочемо внести певні зміни в законодавство, пов'язане з мисливством, а також законодавство, пов'язаним з тваринним світом. Оскільки ми всі чудово розуміємо, що зараз ряд тварин є абсолютно незахищеними, ми хочемо внести зміни в законодавство та плануємо створити два законопроекти, які будуть з цим пов'язані. Перший, власне, який буде містити певні зміни щодо того, що зазначили колеги. І також ми звернули увагу на те, яка існує в нас відповідальність за взаємодію з дикою природою, тобто з дикими тваринами, якраз про ті, які ми сьогодні говоримо. І ми хочемо також створити другий законопроект, який буде стосуватися саме відповідальності за взаємодію з такими тваринами, які занесені до сфери, як би мовити, диких тварин, які зараз мають дуже слабкий захист і взагалі відповідальність за якусь взаємодію з ними зараз на дуже низькому рівні, що навіть ті браконьєри чи мисливці, які можуть порушувати законодавство, вони несуть зовсім низьку відповідальність, що ніяк їх не стимулює до зупинення чи обмеження якихось порушень законодавства. Ми хочемо також висловити те, що наша зустріч з представниками міністерство було дуже плідною. Всі питання, які ми озвучили, були позитивно сприйняті, та наша ініціатива була активно підтримана, що ми вважаємо є першим кроком до створення нового етапу в співпраці між громадськими організаціями, волонтерами та Міністерством захисту довкілля України. Ми бачимо дуже гарний прогрес і плани, які ми будуємо на майбутнє, разом з представниками міністерства можуть побудувати дійсно більш гуманний та екологічний статус для цих тварин, які будуть мати дійсно реальний захист, які дійсно будуть за порушення цього закону, особи, які порушили, будуть нести справжню, реальну і суттєву відповідальність, якої наразі, на жаль, немає. І ми вважаємо, що ця співпраця, вона може бути як нова ініціатива для реформування чинного законодавства України. Ми бачимо, що у міністерства також дуже ясні та свідомі, сучасні, екологічні, етичні погляди на захист тварин, чому ми дуже раді і чому ми дуже вдячні. І ми думаємо, що наша справа суспільними зусиллями буде йти тільки вперед. І всі негативні аспекти, що зараз ми бачимо, і громадяни звертають увагу на те, що відбувається в суспільстві, буде нарешті припинено, і ми зможемо по-справжньому стати гуманною та екологічною країною Україною. Дякуємо за те, що запросили нас на зустріч, за те, що підтримали нашу ініціативу, і віримо в нашу справу.
Дякую за увагу. Дякую, Маріна. Олександр Васильович, будь ласка, вам. Дякую. Перш за все, хочу подякувати за те, що запросили на сьогоднішню прес-конференцію. Дійсно, питання збереження біорізноманіття на сьогоднішній день під час повномасштабної війни з Російською Федерацією стоїть дуже гостром. Ми бачимо, що вбивають не тільки людей, вбивають і тваринний світ, і ми, як люди, які відрізняються від тих нелюдей, які напали на нашу країну, маємо дбати і про захист наших братів менших. Відповідно, проблема полягає не тільки в вовках чи в диких котах. Ми, щоб проаналізувати за останні роки, перелік червонокнижних видів тварин збільшується. І це говорить про те, що наші види зникають і вони потребують особливої охорони. І знову ж таки, це питання буде гостро стояти, особливо в рамках повномасштабного вторгнення Російської Федерації, де йде обстріл наших територій. Відповідно, ми зараз працюємо, Міністерство захисту довкілля працює над стратегією по збереженню біорізноманіття, куди буде входити збереження не тільки вовка чи кота дикого, а взагалі ми маємо розробити стратегію, куди Україна рухається, яким чином ми будемо зберігати наше біорізноманіття для наших наступних поколінь. Питання вовка, дійсно, воно на сьогоднішній день є гострим, тому що з незрозумілих причин в законі України про мисливське господарство чомусь визначені види тварин, які є шкідливими. Що таке шкідливі тварини і хто має оціночне судження судити та чи інша тварина є шкідливою, це, мені здається, абсолютно є невірним. Це якийсь рудимент радянського права, який ми маємо позбутися, тому що кожна тварина, яка населяє, кожен живий організм, який населяє нашу планету, він є єдиною цепочкою, ланцюжком живих організмів, які тут проживають. І кожен є важливим для цього світу, і ми їх маємо зберігати. Дійсно, на сьогоднішній день, проаналізувавши ситуацію, ми бачимо, що в принципі, за останні роки в Україні динаміка по вовку стоїть біля 2000 особин в середньому. Знову ж таки, це питання, ця статистика не є достовірною, її ще потрібно перевіряти, але питання критичне, і ми маємо забезпечити зберігання цього представника тваринного світу. Тому я вдячний громадським організаціям на те, що звернули на це увагу. Ми спільно будемо напрацьовувати зміни до законодавства для того, щоб у нас взагалі не було такого розуміння, як шкідлива тварина. І для того, щоб ми врегулювали питання поводження з біорізноманіттям, дійсно потрібно вводити більш жорсткі штрафи і більш жорсткі відносини до браконьєрів, тому що ми маємо, ще раз хочу наголосити, спільно зберігати наш тваринний світ, ми маємо зберігати спільно наш рослинний світ. Особливо ми маємо звертати увагу на червонокнижних. І як країна, яка рухається до Європейського Союзу, країна, яка взяла на себе певні зобов'язання, має виконувати і вимоги Бернської конвенції, зокрема по збереженню вовка. Тому над цим будемо працювати спільно. Закликаю всіх небайдужих долучатися до нашої роботи і напрацювати законодавство по збереженню біорізноманіття, по законодавству по поводженню по запобіганню жорстокого поводження з представниками тваринного світу для того, щоб ми комплексно врегулювали це питання. Адже за останні роки воно частково були спроби врегулювати частково, але питання потребує комплексного і широкого врегулювання. Тому дякую за звернуту увагу на цю проблематику і будемо спільно працювати і спільно до перемоги. Дякую, Олександр Васильович. Зараз у нас ще два цікаві доповіді. Це юрист-адвокат з Help Animals of Ukraine. Тут вже приходять нам запитання, вже 7 питань. І ми хочемо розказати нашим телеглядачам, слухачам про те, які саме міжнародні закони, які міжнародні конвенції захищають вовків. І чому ми, так сказати, саме в своїх діях по переробці цього мисливського закону, статті 33, ми саме будемо орієнтуватися на ці міжнародні норми. Це дуже важливо, тому що, на жаль, загальних ЗМІ про це практично ніхто нічого не говорить, і люди не знають, якими ми аргументами користуємося, коли ми будемо саме працювати над зміною мисливського закону. Оксана Оснач, будь ласка, вам слово. Всім доброго дня. Дуже дякую, що долучилися до вказаної конференції, що небайдужі до збереження нашої флори і фауни України. Так як вже була згадана Мариною Сурковою та іншими доповідачами Бернська конвенція, хотілося більш детально на ній зупинитися і щодо дотримання України саме цієї Бернської конвенції. Перш за все, хотіла б зазначити, що Бернська конвенція, яка була прийнята
у 1979 році вона є однією з найважливіших міжнародних європейських екологічних конвенцій. Дана конвенція визначає основні підходи і принципи формування загальної європейської екомережі про збереження природних видів флорів і фауни та середовищ існування, тобто оселищ у Європі. Метою вказаної конвенції є збереження дикої флори та фауни та їхніх природних місць перебування, заохочення співпраці між державами в галузі охорони природи, моніторингу та контролю стану вразливих видів та видів, що знаходяться під загрозою зникнення, і допомоги в виданні законодавчих актів та проведенні наукових досліджень з охорони природи. Види, що підлягають захисту в рамках даної Бернської конвенції, передбачені в 4 додатках до вказаної Бернської конвенції. Наразі нас цікавить питання щодо збереження вовку, який входить до 2 списку, тобто до додатку 2, що підлягає суворій охороні. Україна ратифікувала вказану Бернську конвенцію у 1996 році. Відповідно до статті 9 Конституції України, чинні міжнародні договори, згоду на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, є частиною національного законодавства України. Але у 1996 році Україна ратифікувала вказану конвенцію з певними застереженнями. А якими? Цитата. В Україні допускається вибіркове регулювання в обмеженні кількості чисельності таких видів тварин, як вовка та ведмедя бурого, тобто ведмедя бурого на час ратифікування вказаної конвенції. Також на момент ратифікації закон дозволяв використання пасток та капканів для добування низьких включених у додатки вказаних тварин. Подальші зміни, це були позитивні зміни, вони виключили з цього переліку бурого ведмідя, тому що його було внесено до Червоної книги України. Також у 2009 році дупеля, і також виключили, тобто не можна використовувати капкани, тобто це позитивні зміни були за весь цей час. На жаль, станом на сьогодні жодних змін щодо вовка не вносилися. З чим це пов'язано? З тим, що на протязі вже майже 28 років в Україні не регулюється жодним нормативно-правовим актом чисельність відлову або відстрілу вовків. Як вже згадувала Марина Суркова, у статті 33 Закону України про полювання та мисливське господарство вказано, що відстріл та відлов вовків здійснюється без будь-якого контролю та обмеження чисельності. Що саме ця стаття в тому числі суперечить ратифікованій Україною Бернській конвенції. Тобто станом на сьогодні відстріл та відлов вовків здійснюється неконтрольовано. Що є наслідком недотримання України вказаної Бернської конвенції, необхідності внесення змін у національне законодавство щодо регламентування чисельності вовків або внесення вовків до Червоної книги та виключення їх з шкідливих тварин. Хотіла б зазначити, що Україна на сьогодні, в неї налаштований шлях у Європу, вона вносить зміни до національного законодавства, щоб вони відповідали міжнародним нормам. В тому числі ми вважаємо, що наше національне законодавство має відповідати міжнародним природоохоронним нормам, в тому числі щодо питань, пов'язаних з вовками. Тому що на сьогоднішній день це питання є невирішеним і не регламентованим чинним законодавством України. Тому вважаємо, що внесення змін є просто необхідним станом на сьогодні. З метою уникнення в майбутньому випадків, коли такий наш вид фауни, як вовки, буде або знищений, або буде під загрозою знищення. Дякую за увагу. Що Євгенія Музиченка, вона розкаже нам про оселищну директиву, яка теж, так сказати, дає нам змогу опиратися на цей юридичний документ, щоб дискутувати з мисливцями, з лісниками і все ж таки разом з Міністерством довкілля зробити так, щоб ми стали в плані охорони цього дуже такого величественного і красивої тварини, все ж таки стали знову кать серед цих країн, які з того боку Європи, а не разом з Росією, з Білорусією, які винищують дуже жахливими способами. Будь ласка, Женя. Доброго дня всім. Дякую, що
долучилися до конференції сьогодні. Отже, як ви змогли вже зрозуміти, окрім Бернської конвенції, маємо ми і інші міжнародні акти, які захищають біорізноманіття, та в тому числі такий вид тварин, як вовки. Сьогодні хочу з вами поговорити, розказати вам трошки більше про оселищну директиву, що вона взагалі собою являє і чому вкрай важливо її впроваджувати у нас в Україні. Отже, оселищну директиву, офіційна назва якої директива 92/43/ЄС про збереження природних оселищ та видів природної фауни і флори, було прийнято 21 травня 92 року в Брюсселі Європейським Союзом. Метою цієї директиви є збереження та покращення стану біорізноманіття за рахунок збереження природних оселищ та видів природної фауни і флори на території Європейського Союзу. Оселищна директива є головним законодавчим документом ЄС щодо охорони видів тварин, а також їх оселищ. Директива встановлює конкретні підходи і процедури для створення єдиної мережі територій з особливим статусом збереження. Першочерговим завданням директиви є просування охорони біорізноманіття, враховуючи економічні, соціальні та культурні і регіональні потреби певної території. Директива вимагає від країн-підписантів вжиття заходів для підтримання сприятливого стану збереження оселищ та видів, наведених у цьому документі. Щодо видів. У статті 12 і 13 оселищної директиви ці статті забезпечують сувору охорону видів, які перелічені в додатку номер 4 до цієї оселищної директиви. І в додатку номер 4 ми можемо побачити, що там міститься необхідність охорони виду вовків, таких як, наприклад, Canis lupus. Додатком 30 угоди про асоціацію між Україною та ЄС було передбачено наближення національного законодавства до законодавства ЄС, особливо, що стосується сектора охорони природи, у частині двох директив – пташиної та оселищної. Зараз ми про оселищну. За оцінками експертів, стан національного законодавства на момент підписання угоди мав середній ступінь відповідності вимогам оселищної директиви, що, звісно, погано. Зараз, на жаль, у правовому полі України відсутні базові принципи оселищної концепції, які б могли надати можливість зберігати біорізноманіття. Зокрема, наприклад, відсутнє тлумачення терміну «оселище». Існує ряд невідповідностей українського природоохоронного законодавства європейському. Впровадження директиви також зупинилося у зв'язку з воєнним станом в Україні. Але необхідність це робити нікуди не зникла. В рамках впровадження оселищної директиви в Україні необхідно зробити ряд кроків. Наприклад, прийняти національне законодавство та визначити уповноважений орган. Прийняти закон України про смарагдову мережу. Проєкт цього закону вже написано, але його прийняття зупинилося, на жаль, у 2021 році. Запровадити заходи, необхідні для збереження оселищ. Встановити систему моніторингу природоохоронного статусу оселищ та видів, в тому числі в особливості вовків. Встановити суворий режим захисту видів, зазначених у додатку 4, які стосуються України. Я нагадаю, що в додатку 4 Canis lupus захищаються. Встановити механізм стимулювання освіти та розповсюдження загальної інформації населенню. Тому імплементація оселищної директиви в Україні дуже важлива, особливо в рамках курсу України стати членом Європейського Союзу. Дякую за увагу. Ну, є остання доповідь, я буду її робити. Вона стосується мисливських міфів. Бо ці міфи, вони гуляють, як оці коти безпритульні, по різним СМІ і створюють, демонізують образ вовка. Перший міф, що вовки розносять сказ, і тому їх треба знищувати. Значить, от у мене ксера з книжки, значить, виданої в Києві, видавництво «Врожай» в 81-му році, «Бешенство диких животних» на російській мові. Ми читаємо, що з 64 по 78-й год, значить, кількість случаїв бешенства наблюдали у лисиць, 70% куниц, 30% інотовідних собак, 2,8% барсуків, 1,7% волків, 0,8%. Тобто, всього лише 0,8% – це вовк.
От у мене є відповідь від Державної ветеринарної фітосанітарної служби України за 2012-2011 роки. Значить, у 2012 році виявлено 1727 випадків захворювання тварин на сказ. На даний період захворіло лисиць 739, собак 357, котів 548, рогатий скот 2004, коней 7, вовків 11. Тобто, скажімо, лисиць 739, собак 357, вовків всього 11. У 2011 році виявлено 1262 випадки захворювання тварин на сказ. Захворіло лисиць 543, собак 270, котів 398, рогатий скот 123, вовків 2. Тобто всього 2 вовка. Тобто це не є факт про те, що нібито вовки розносять сказ. Якщо було в 2011 році 1262 випадка, і вовків тільки 2, ну це, розумієте, це там 0,002%. І взагалі вовки, вони якраз полюють на лисиць, полюють на інших тварин, інотовідних собак, і саме таким чином вони знищують цей сказ. Хоча за сказом треба боротися не завдяки полюванню, а завдяки вакцинації, як це робиться в Європі. Значить, інший міф в тому, що нібито вовки з'їдають тисячі тонн м'яса за рік, і це кабани, це мисливські тварини кабани, це олені, це козулі і так далі, і так далі. Значить, я зробив ксерокс статті представників Дніпропетровського університету, біофака Шейгаса Гудзя «Влияння особенностей екосистем Южно-Степної лісоохотничої області України на характер питання вовка». Вовка, ну по-українськи. Значить, що цікаво? Значить, вони зробили наукове дослідження і з'ясували, що весною і літом, значить, вовки десь до 28% це у них рослинна пища, рослина. Тобто вони їдять соняшник, дуже полюбляють кавуни, і це 34%. Тобто це є наука. Ось, що стосується осени і зимку, то тут ми бачимо, що десь 30% це різні, значить, миші 30%, і потім приблизно 20% це скотомогильники, тобто вовки питаються на скотомогильниках, вбитими там уже і викинутими селянами різних, так сказати, домашніх і сільськогосподарських тварин. Тобто це говорить про те, що вовки, да, їдять м'ясо, але це м'ясо не тільки мисливські тварини, а це перш за все миші. І це є науковий факт. Ось. І навіть якщо вони їдять там десь там, може бути, 10-15% кабани, лосі і так далі, то вони є такі санітари лісу, тобто вони полюють саме на самих слабких, на старих оленів або кабанів, або козуль. Чому? Тому що їх легше догнати, розумієте? Все дуже просто. Не тому, що вони такі санітари, що от ми санітарим тільки за... Ні, просто цих легше поймати, вони їх ловлять. І таким чином іде екологічний відбор. Тобто, саме кращі самці, саме кращі самки дають вже... значить, кажуть, малих, а ті, які хворі, які не можуть убігти від вовків, вони, так сказати, попадають під вже вовка. Тобто ось це другий міф, і то, що нібито вовки зжирають там дуже багато, якщо їх не вбивати, то взагалі всіх оленів переб'ють, це є, ну, це є неправда. А інший, третій міф заключається в тому, що от вовки приходять до сіл, нападають там, з'їдають там, про це пишуть, говорять мисливці, преса про це, так сказати, ссилаюсь на мисливців, про це, так сказати, розводять такі, я б сказав, таку вовчу істерію. Ну, розумієте, треба все ж таки, якщо писати про ці випадки, треба мати якісь обґрунтовані докази. Ну, перш за все, який акт, який б створили, який б написали фахівці, що да, саме це був вовк, а не хтось інший.
Ось. І потім вже про це говорити. Ми підійшли з іншого боку. Ми взяли реєстр судових рішень і подивилися там. І дуже цікава інформація. Щоб не бути голослов, мені просто показують це рішення. Значить, рішення суда міста Мелітополь, 21 рік. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що 28 липня 2014 року, значить, у батька, який дуже у стані сильно алкогольного сп'яння, йому показали, що його до двору забіг вовк. Він схопив рушницю, вистрілив, вбив звичайну дворову собаку. Господарі цієї собаки подали до суду, і, так сказати, цей батько, який займався, так сказати, був в алкогольному сп'янні, він був, так сказати, покараний. От рішення суду. Далі бачимо. Значить, це вже ми бачимо Гуляйполе, значить, Звенигородський район. Значить, рішення від 19.11.21. Зранку 28 серпня 21 року в своєму подвір'ї якась людина побачила шум і побачила тварину, схожу на вовка, взяла рушницю та, щоб захистити кролів, вбила цю рушницю. Це був не вовк, а це були мисливські собаки, які ця людина вбила. Тобто знову ми бачимо не вовк, а мисливські собаки. Інша категорія справ, значить, зареєстрована 21.07.20. Це у нас Херсонська область, Генічеський суд. Значить, особа номер 1 свою вину у скоєному правопорушенні визнала і пояснила, що до нього на город забігла собака, схожа на вовка. Він злякався, забіг за хати, взяв рушницю і вистрілив і вбіг декілька разів. А це була інша собака, яку отримувала інша людина на цій вулиці. Тобто ми говоримо, що він був вовка, а це був не вовк, це була собака. Далі, значить, справа 15.06.15. Значить, Міжиковський районний суд Дніпропетровської області. Звернулася особа про відшкодування матеріальної і моральної шкоди. Він є, значить, членом первинного мисливського колективу Григорська. Він пішов на полювання за своєю собакою, але інші мисливці, побачив цю собаку, подумали, що це вовк, і вбили його собаку. От, так сказати, про це все написано. Тобто, знову, завдяки такої антивовчій істерії, які розповсюджують мисливці та СМІ, люди думають, що це вовк, вбивають, а потім окажеться, що собака. Далі, знову рішення. Значить, це вже у нас Сумська область, Роменський міжрайонний суд, 21 рік. Те ж саме, значить, жінка прибіжала додому і сказала, що до курчат прибіг вовк. Він взяв, значить, рушницю і вистрілив в голову вовка. А коли звір упав, ми всі побачили, що це сусідська собака. Тобто, от факти, це рішення судів, факти, які говорять про те, що не вовки вбивали, а забігали просто сусідні собаки, мисливські собаки, інші собаки, і їх вбивали, лишали життя за те, що нібито то був вовк. Це знову є мисливські попріхушки, тому що на самом ділі є рішення судів. Тобто, це факти, це не то, що пишуть журналісти, що там хтось забіжав. Ні, це факти. Працюємо, так. Працюємо, так. От, це взлетіло опять этот самий. Да. Тобто, це факти. Тепер, до нас прийшло декілька питань. Я буду так зачитувати, якщо хтось буде згодний зробити, так сказати, на це питання відповідь, будь ласка. Так. Значить, Діма, чому у нас не внесено вовка до Червоної книги? 2000 вовків. Як їх можна відстрілювати? Хто? Давайте, будь ласка. Як міністерство, формування червоного переліку червонокнижних тварин робиться, є комісія по Червоній книзі, і міністерство готове внести до переліку, оскільки наказ про затвердження переліку червонокнижних тварин і рослин робиться міністерством, то при надходженні відповідного обґрунтування, як це передбачено в законі України про Червону книгу, ми готові це зробити. Але знову ж таки, те, що ми говорили на початку,
нам потрібно міняти ці підходи, і там є дуже багато суперечностей для того, щоб вносити вид до особливо охоронюваних, потрібно спрощувати цю процедуру, не така, яка на сьогоднішній день є важка і незрозуміла. Дякую. Дякую. Ну, я додам, що якраз в цьому нашому законопроєкті ми одним з пунктів, ми якраз будемо вносити от зміни, щоб спрощувати цю процедуру. Да, Алексей Корчаков. Я очень часто бываю в лесах, наблюдаю за птицами. Волка в лесу не видел ни разу. А есть ли вообще в Украине волки или их всех уже выбили охотники? Кто хочет про це сказати? Да, ну да, офіційно 2000. Я скажу, що я теж буваю дуже часто в лісах, от завтра, наприклад, в Житомирську область іду. І даже по снігу я не бачу слідів. Я думаю, що ці 2000, може, даже то, що мисливці вважають, а ми знаємо, Олександр Васильович, як вони, так сказати, рахують цих тварин, ось, то, може, у нас даже і менше цих вовків. Офіційно 2000, а неофіційно, може, менше. Тому що, ну, от я не бачу, от я дуже часто їжу по лісам, не бачу. Даже зараз от сніжна зима, а сліди практично немає. Так, далі. Карпенко Артем. Чому Україна відстає від всієї Європи в питаннях захисту вовка? Дякую за інформацію. Але що це дасть? Ви тут поговорите, розійдетесь, а вовка і далі мисливці знищувати. Ось таке питання. Марина. Якщо можу, я відповім. В нас не лише в питаннях захисту вовка Україна відстає від Європи, а й в інших питаннях у нас там є і сільськогосподарські тварини, яких дуже погано захищають лабораторні, тих, яких там в якихось дослідах використовують. Ну, тобто в нас ще законодавство відстає від Європи, звісно. По захисту вовка. В нас була зустріч в міністерстві, і ми домовилися про те, що будемо вносити зміни до українського законодавства на виконання саме Бернської конвенції. Ми готуємо зараз проекти законів разом з міністерством, і я думаю, що вовк все-таки буде в нас захищений. Ось, а щодо мисливців, ну, мисливці не лише вовка знищують, вони всіх знищують. Зараз от буквально там за хвилину заберу інформацію, ну, не інформацію, а час від вовка відволічемося. І просто зараз йде хвиля, наприклад, по мисливським господарствам. Виставлені ці рішення в мережі інтернет по соціальним мережам, що мисливці відстрілюють безпритульних собак, котів, вовків, лисиць і так далі, тобто начебто через сказ. Скажу так, що це недопрацювання Держпродспоживслужби. Зі сказом борються зовсім по-іншому, особливо в цивілізованих країнах. Ну, наприклад, в Лондоні взагалі 10 тисяч лисиць живе, і вони там всі щеплені від сказу, і все нормально, зі сказом там немає епідемій. В нас, на жаль, не проводиться, або в дуже маленькому обсязі проводиться пероральна вакцинація, на що потрібно звернути увагу, звісно, на, скажімо так, масштабніше проведення переральної вакцинації, не звертати на тварин там весь цей сказ, все, що відбувається, всі негаразди, які робляться в Україні, все на тварин спихаємо. А щодо відстрілу, наприклад, собак і котів, ну це взагалі незаконно, ми будемо займатися цим питанням, тому що регулювання чисельності безпритульних тварин в Україні здійснюється виключно методом біостерилізації, а не відстрілу. І це прописано в спеціальному законі. Тобто є загальні норми, є спеціальні норми. Так от, по спеціальним нормам регулювання чисельності безпритульних тварин здійснюється методом біостерилізації. І всі оці дозволи управлінь лісового господарства – це є співучасть у злочині, я вважаю, жорстоке поводження з тваринами. Ми будемо вимагати, щоб відкривалися кримінальні провадження і щоб Держлісагентство більше не допускало видання таких дозволів тими управліннями, щоб контролювало все-таки, що відбувається там на рівні прийняття рішення, надання таких дозволів. Ось, тому, да, дякую. Дякую. Значить, інше питання. А от розкажіть, чи можна отримати вовка в неволі? Ліпа Квін. Ну, з нами повинна була бути ще Наталя Попова, яка очолює Центр порятунку диких тварин. Вона в цьому краще розбирається, але ми всі скажемо вам однозначно, ні, диких тварин в неволі утримувати не можна. Ні вовка, ні ведмедя, ні лева, ні тигра, і тим більше це заборонено чинним законодавством.
вже заборонено з 21-го року внесені зміни до чинного закону, і вовків утримувати в неволі не можна. Це заборонено. Ну і до того ж хочу сказати, що з моральної точки зору це жорстоке поводження з тваринами. Дикі тварини повинні жити в дикій природі. Да, ну я хочу додати, що ми якраз цей законопроект був прийнятий у 21-му, ми його розробляли разом з міністерством, і коли там було питання в уряді, то якраз і Олександр Васильович, і колишній міністр, як його, Абрамовський, да, вони, так сказати, дуже багато зробили для того, щоб цей закон пройшов. Він дійсно зробив дуже багато, там, ну, практично ми по многим позиціям вийшли вперед, і от зараз ми, так сказати, інші позиції, це ж дотягуємо, бо розумієте, це така завальна справа, по якої ще нам прийдеться дуже-дуже разом з міністерством довкілля працювати. І ми висвітлюємо саме це питання і працюємо. Тож не то, що прийшли і поговорили, як тут пишеться, що ми поговорили і розійдетесь. Ні, ми не розійдемося, ми будемо працювати. Так, хороша вихователька. Спасибо всім учасникам прес-конференції за те, що захищаєте права животних. Вопрос, не пора ли занести вовка в Красну книгу України? Ну, Олександр Васильович на нього вже відповідав. Так, далі. Оля Лавриненко. Регулювання чисельності вовка здійснюється з метою зменшення негативного впливу на популяції інших видів. Як ви пропонуєте зменшувати такий вплив вовків на екосистему? Хтось хоче? Ви дали відповідь на це питання? Да. Да. Ну, я ще додам, що, розумієте, регулювання чисельності, воно потрібно все ж таки проводитися за якісь там науковим ґрунтуванням. Якщо в законі написано, що можна вбивати, от і мисливець, ідеш і можеш вбивати, то це не є регулювання чисельності. Якщо в мене не працює, скажу, там є у мені велосипед, якщо він там колесо не працює, то я не беру булаву, не б'ю з цією булавою, а я беру отвертку. Тобто, так як зараз це регулювання чисельності відбувається, це булава. А треба працювати дійсно, так сказати, завдяки научних рекомендацій. От Олександр Васильович говорив, що ми, якщо вовк у нас буде мисливський вид, це буде ліміти, міністерство буде ці ліміти розглядати, так, Олександр Васильович, і чи давати згоду, чи не давати, як це робиться. Потрібно будуть наукові обґрунтування, чому саме така чисельність має бути, як мають бути дослідження, скільки на відповідній території цього вовка знаходиться. Якщо там вовків майже немає, і ще їх дострілювати до кінця, ну знову ж таки, те, що ви говорили, і в принципі будуть далі продовжувати там дикі тварини, які хворі, розповсюджуватись, тому що вовк, ми говорили, що він є санітаром, певним санітаром цього лісу, і вони полюють на хворих тварин, на старих тварин, тому ми маємо це все відрегулювати, не ми маємо, природа сама себе відрегулює, але те, що ми маємо дивитися, щоб не було знищено на певних територіях вовка взагалі, ну це однозначно потрібно над цим працювати. Да, от дійсно пан Олександр зазначив влучно, що природа сама себе відрегулює. Тобто є певна ланка живлення в природі. І якщо ми знищуємо один вид, я маю на увазі люди, знищують один вид тварин, то тоді оця ланка, вона просто рушиться і, скажімо так, якісь тварини завдають непоправної шкоди природі. І ну, взагалі немає людина втручатися в природу саме таким методом, що ми вирішуємо, кому жити, кому не жити. І, наприклад, як мисливці спихають на вовків, що вони там знищують козуль, там, чи кабанів, чи ще щось, але мисливці знищують їх набагато більше. Причому вони їх ще й вирощують, потім випускають цих ручних тварин, а потім їх просто розстрілюють. Тобто вовк дійсно є природним санітаром, і він в природі потрібен. Крім того, що я теж вважаю, що оці 2000 – то сильно накручена цифра мисливцями, немає 2000 тварин, бо дійсно ну, не бачимо ми в природі. Он навіть ведмеді у нас, яких набагато менше, їх здається 500 особин, да, там 300 особин. На Закарпатті. І то ми в цьому році по соціальним мережам пронеслося відео,
де ведмедиця вийшла, здається, з двома ведмежатами, да, на дорогу, і то її побачили. А що до вовка, кажуть, 2000, але жодного разу ніхто не сфотографував, крім отих мисливців, які, вибачте, але це ну, збочення таке, щоб застрелити тварину, а потім хизуватися оцією окровавленим трупом тварини, ну, це реально збочення. І ми їх дійсно ніде не бачимо. Я думаю, що їх, можливо, навіть менше, ніж 500 цих вовків. Дякую. Значить, ну, тут у нас, так як тут не працює телевізор, то у нас фото, які принесла Маріна, вони йшли по, значить, загальній трансляції, тому ми не бачили, а наші телеглядачі бачили. От, Діма, отакот, значить, які жахливі фото, чи не час заборонити полювання? Дівчата, от хто з вас там прокоментує, хто згоден, хто є смілий? Ну, да, і ще питання, да, є? Ні, а, питання таке, значить, які жахливі фото, чи не час заборонити полювання? Ну, якщо хто з вас згоден. Чи не час, ну, взагалі, таке питання, чи не час заборонити полювання, для того, щоб його заборонити, потрібно зробити низку дуже серйозних внесення до законодавства. Якщо казати про суб'єктивну мою особисту думку, то я вважаю, що так, заборонити потрібно. Якщо казати, робити це на законодавчому рівні, то це потребує дуже багато внесення змін, законопроєктів, тобто дуже тяжкий та важкий шлях. Ні, дякую. Я додам ще, що згідно, ми проводили десь в 10-му році, заказали соціальне, значить, вивчення цього питання. Значить, цифри такі: 60% українців за заборону полювання, 10 проти і 20 чи 25 там, так сказати, ну, не мають ще чи да, чи ні. Тобто багато українців, вони якраз за те, щоб заборонити. Але, на мій погляд, полювання, воно як би має декілька таких позицій. Ну, наприклад, полювання в плані там, скажімо, м'яса, да, якісь там є такі старі діди, десь там вони живуть, пішов з рушницею, полював зайця, і потім на четвертого зайця їсть, бо типу, у нього немає м'яса. Але є полювання інше, так зване трофейне полювання, проти якого зараз практично всі цивілізовані країни виступають проти. Бо трофейне полювання – це поїхати в Африку чи кудись там ще, вбити, наприклад, лева, привезти його і зробити з нього трофеї, і потім ці трофеї показувати. Тобто тут немає взагалі жодних яких мотив таких нормальних, на мій погляд. Це ненормальний мотив вбити тварину і потім цим хизуватися. Ось. І тут, може так сказати, ну, от, наприклад, Великобританія забороняє, так як вона не може заборонити полювання в Африці, бо вона Великобританія, то вони пішли таким хитрим шляхом, вони забороняють ввоз цих трофеїв. Забороняють. От у нас є такий колишній народний депутат Шуфрич. Він дуже любить полювати в Африці, а потім виставляти цих вбитих левів чи там буйволів, значить, на своїх сайтах. А, ну, навіщо? Навіщо такі, ну, нашій державі це підтримувати? На мій погляд, от трофейне полювання, саме таке полювання, як трофейне, раді трофея, щоб потім хизуватися і показувати, то це, на мій погляд, це можна заборонити. Спортивне полювання, да, полювання ради, скажімо, там їжі, ну, це, так сказати, може те, що буде потім, колись. От. А трофейне полювання, на мій погляд, вже досить достатньо і етичних міркувань, і правових міркувань, і екологічних міркувань. Ну, головне екологічне міркування. Кого вбиває трофейний мисливець? Самих кращих. Вовк вбиває самих поганих, самих хворих, а трофейний мисливець вбиває самих кращих екземплярів, бо йому треба показати, що ви там самий величезний бивень, бо там це величезний хобот чи ще щось. Тобто він веде, скажімо так, екологічний, такий антиекологічний у нього йде вибір. Да? І вчені доказують, що там, де вбивають трофейне полювання, скажімо, тих же слонів, то 20% слонів в Африці вже без бивнів. Тому що слонів з бивнями вбивають, а без бивнів не вбивають. І через декілька там десятків років вони побоюються, що взагалі в Африці слони будуть без бивнів. Розумієте?
Ось такий приклад. Тому, на мій погляд, що стосується полювання саме трофейного, то, мабуть, його час настав. Будь ласка. Я хочу сказати ще, от прокоментувати, ви там сказали, що якісь дідусі ходять на зайців стріляти, але в цілому полювання – це дуже дороге хобі. Сама рушниця вартує величезних грошей, там мисливський квиток, там за дичину за цю потрібно платити, набої коштують дорого. І скажу так, якийсь дідусь в селі, ну, навряд чи може собі це дозволити, якщо чесно. І я тут дивлюся, в нас під, значить, під прямим включенням пішли обговорення вже якісь, і підключився, мабуть, якийсь мисливець, який пише, що в Карпатах розвелось волков немерено, это все делается для того, чтобы вообще запретить охоту и сделать хранение любого оружия незаконным. Ну, по-перше, волков розвелось немерено, ми вже про це говорили, що ну, ніхто їх ніколи не бачив, і оті 2000 вовків – то все приписки мисливців. Я думаю, це коментував мисливець, який боїться заборони полювання, але я вважаю, що полювання потрібно заборонити, бо, як я вже казала, Карл Менінгер писав ще в 81-му році, що садизм може приймати соціально прийнятну форму. Оце якраз і є та сама соціально прийнятна форма, узаконений садизм, законом навіть про мисливське господарство і полювання. Оце ось полювання і є узаконений садизм. І тут ще Діма коментує, Вася, хочете стріляти, йдіть на війну. Хочу сказати, що дійсно так, у нас зареєстрованих скільки? 800 тисяч мисливців, да? Ну це ціла армія, хлопці. Якщо вам хочеться постріляти, то ви не без притульних собак і котів йдіть стріляти, а дійсно беріть рушниці свої, йдіть відстрілюйте справжніх ворогів України, які захопили нашу землю. Що ви йдете стріляти по безпритульним, беззахисним тваринам чи диким тваринам? Тваринам. Ну, у вас є рушниці, у вас є бажання стріляти, йдіть туди на передову, Діма закликає, що туди. Ну, і, власне, все. Ну, я ще хочу додати от такий дуже цікавий факт. Я вивчав, ну, вивчав літературу, українську літературу, російську літературу саме з погляду мисливства. І я зробив таке, на мій погляд, дуже цікаве відкриття. А знаєте, українських письменників, які б восхваляли мисливство, немає. Їх немає. Російських – да, це «Русский мир», Аксаков, Пришвин, Толстой, Пушкін, десятки мисливців. А от українських немає. Є тільки Остап Вишня, але він, так сказати, більше, так сказати, хизувався, да? Більше, так сказати, підкалувався мисливців. Тобто нема класиків, українських класиків, які писали саме, писали, описували, так сказати, це полювання, як от це робив той же Аксаков, чи там Пришвин, чи там, скажімо, Лев Толстой. Тобто це дуже, на мій погляд, важлива така знахідка, яка показує, що, в общем-то, ну, українському менталітету це, мабуть, і не важливо сідати на цих коней, брати цих борзих, гнати цього вовка, щоб він впав, щоб забивати його ногами, розумієте? Це, ну, це неможливо. Тобто, мабуть, і з точки зору української ідентичності, полювання – це не є таким важливим чинником, як, скажімо, там, для російської ідентичності. І якщо ми не хочемо, щоб до нас заходив сюди «Русский мир», це, мабуть, і теж стосується полювання. Можна ще кілька слів? От теж на оцьому контрасті хочу сказати, що хлопці на передовій рятують і безпритульних тварин, і диких тварин. Є звернення до Help Animals of Ukraine. Тут задає питання теж, не пам'ятаю, хто Діма, здається, що це за таблички. Це нова організація Help Animals of Ukraine, яка там евакуює тварин з зон бойових дій чи сірих зон. І от якраз до них звертаються хлопці, бійці саме ЗСУ, про евакуацію тваринок. Так от, наші бійці на передовій рятують тварин, тобто вони чуйно ставляться до живих істот і вбивають наших ворогів. А мисливці тут йдуть, стріляють по безневинним тваринам і от пишуть: «Діма, іди сам воюй». Ну, тобто, мисливці не хочуть воювати, вони хочуть просто розстрілювати без, ну, беззахисних тварин.
Дякую. Якщо у нас вже кінець прес-конференції, якщо хто з колег, зі спікерів хоче щось додати, Олександр Сергійович, є щось вам додати? Я тільки хочу ще раз подякувати за те, що ми спільно працюємо над законопроектами. Ще раз хочу закликати небайдужих наших громадських організацій, фахівців долучатися до нашої роботи, щоб ми напрацювали дійсно європейське законодавство, яке наблизить нас до Європейського Союзу і які дадуть можливість зберігати наше біорізноманіття для наших майбутніх поколінь. Дякую. Я хочу додати, що ми вже працювали з працівниками Міністерства довкілля по законопроекту по забороні джипінга в об'єктах ПЗФ. Це була, велика петиція на сайті президента, набрала 26 тисяч необхідних. Відпрацювали, він же пішов на Кабмін чи вже. Ми зараз ще залишилося, ми отримали зауваження Міністерства юстиції, щоб доузгодити з Міністерством оборони. Ми направили на Міноборони, з дня на день очікуємо їхнього висновку і подаємо на Кабмін для внесення на розгляд Верховної Ради. Я хочу показати нашим глядачам, що то, що ми зі зібралися, це не просто поговорити. Це працює. Це працює по іншим законопроектам, які вже виходять на Кабмін. Ну, тоді я дуже задоволений, що ми так, кажеться, дуже об'ємно поговорили по всім цим питанням. Ось, дякую всім присутнім, дякую нашим телеглядачам, слухачам. Ось, до нових зустрічей.